Привіт-привіт, з вами Стасі, і це відео буде довгим, тому можете натиснути на паузу і зробити собі чайок, і взяти смаколики. Це були референси для марафону. Я місяць проходила марафон, кожного тижня нам задавали завдання в певному кольорі, тобто було 10 референсів, можна було вибрати щось, якось поєднати, додати своє, і намалювати портрет. І сьогодні я малюю останній портрет. Мені дуже сподобалася ця дівчина, і тому її навіть трішки в своєму стилі зробила. Ну як, так і мало бути, тому що це полягає в тому, щоб прокачати свій скіл в твоєму стилі. Так що я останнім часом вирішила трошки змінити те, як я малюю лайн. Я беру звичайну круглу кісточку і малюю нею тонкими лініями. Тому якось так. Коли я малюю, я досить часто стикаюся з коментарями, особливо своїх знайомих, що, блін, та в тебе талант. Люди, це не просто талант. Для того, щоб гарно малювати, таланту недостатньо. Це все практика, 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 практика. Мені просто завжди цікаво, коли до людей вже дійде, що в малюванні, так само, як і в будь-яких інших сферах, все полягає в практиці. Ну не можеш ти нічого просто так зробити, якщо ти цим не займаєшся, не практикуєш, не дивишся якось, як покращити. А може так зробити. Ми ж не можемо просто трах-бах, от я хочу просто це. Я не знаю, як це робиться, але я хочу, я взяла і все, в мене вийшло. Ні, так не буває. Тому що я згадую той момент, коли я 3 роки зовсім нічого не малювала, тому що людина, яка була біля мене, вона не підтримувала цього, завжди казала, треба щось нормальне, знайди собі нормальну роботу, творчістю ти не заробиш. Окей, і так і було. І після 3 років, коли я не займалася цим всім, починати заново було досить складно. Я сиділа перед полотном, як зараз пам'ятаю, на якому було вже почата робота, але ще досить давно просто стояло полотно з скетчем. Все. Я сідаю, і я просто розумію, що я не знаю як. Мене брали такі психи, біля мене мама просто тако стояла. Настя, все, спокійно, відійди, просто повернися до нього через пару годин. Все буде окей. І так я продовжувала малювати, і все з кожним разом все ставало краще, і я переставала боятися цього робити. Так само це всякі відео-туторіали по всьому, що це стосується що традиційних методів малювання, там олівці, фарби, і так же само в діджиталі. Я просто пам'ятаю, як я починала взагалі малювати в діджиталі. Це був просто ноутбук, який я на силу тягнув в будь-яку програму. І мишка. Потім, коли мої батьки... Це мені було тоді, напевно... Ні, вже було 18 років, так? Батьки мені подарували тоді на день народження графічний планшет Vacuum Intus 4. Це була просто така дощечка, але такого кайфового кольору. Він був блакитним. Це... І він, між іншим, до сих пір є, але його немає до чого підключати. Після того планшету я минулого року перед днем народження купила собі. Ну як я купила? Мені знову ж таки подарували професійний планшет. Графічний монітор від Хайон. І там я вже могла розігнатися, тому що він був великим. І це
ти відчуваєш, ти бачиш уже прямо картинку в себе під руками. Потім через пару тижнів сталося повномасштабне вторгнення, і він залишився в Україні, а я виїхала з України. Але нічого, потім я купила собі iPad, і зараз я малюю в ньому. Я вам скажу, це три різних планшети, і це на кожному постійно потрібно було вчитися. І так як я звикла була малювати в фотошопі, мені потрібно було трішки звикнути до Procreate. І якщо чесно, Procreate так мені подобається, але я хочу повернутися до фотошопу. Тому в мене зараз є ціль, щоб... У мене взагалі на цей рік дуже багато цілей. Але я розумію, що мені потрібно назбирати на комп'ютер. І тому що і для монтажу відео буде тоді зручніше і так далі. Щось я дуже сильно заглибилася в цю тему, і відео вже майже закінчується. Тому я надіюсь, вам було просто цікаво слухати моє базікання. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. І залишайтеся здоровими, щасливими, бережіть себе, все буде Україна. 30. Ну, а тут ви можете перейти ще на два відео. І на мій аккаунт можете перейти. А ці відео можна також подивитися. Не можна, а потрібно. Чао!